Вітаю усіх глядачів файного ранку. Новини на цю годину вже готові. В області усі дороги державного значення прочищені, розповіла чергова управління облавтодору Ольга Цвісак. Протягом цієї ночі 126 технічних засоби та 190 працівників чистили від снігу дороги. У Тернополі у зв'язку зі снігопадом оголосили жовтий рівень системи оповіщення, повідомив начальник управління надзвичайних ситуацій в Тернопільській області Віктор Маслей. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Олега Соколовського, задіяли до очистки міста від снігу усі комунальні служби. Вони вночі 4 рази вичищали дороги і тротуари. Працювало близько 30 одиниць техніки. «451 раз за добу працівники швидкої допомоги виїжджали на виклики по області. У Тернополі медики викликали 170 разів. Госпіталізували 68 осіб по області. В основному до швидкої звертались через судоми, епілепсії, підвищену температуру та болі у серці», – повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, о 1:32 швидка виїжджала на вулицю Богдана Хмельницького. Там 22-річний чоловік, за його словами, отримав побутову травму. Його госпіталізували в лікарню швидкої допомоги. А на вулиці Злуки, 45, біля нічного клубу, 30-річного чоловіка госпіталізували із закритою травмою ока в університетську обласну лікарню. Також учора в Лановецькому районі в лісосмузі біля села Лопушня об 11 годині бригада районних медиків виїжджала на виклик. За словами Марії Вовчук, там місцевий мисливець отримав вогнепальне поранення шиї і грудної клітки через необережність. Його госпіталізували в обласну університетську лікарню. Через негоду в області залишились без електропостачання 18 населених пунктів. 3 села у Борщівському районі, 4 у Бучацькому, 6 сіл у Заліщицькому, 2 у Зборівському, 1 у Теребовлянському і 2 села у Чортківському районі. Про це нам повідомив черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. За добу у Тернополі народилося 9 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 2 малюків. Це обидва хлопчики, повідомила акушерка Надія Жируха. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 7 діток. З них 4 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила чергова медсестра Анастасія Бурбела. За словами медиків, усі малюки здорові. Сьогодні о 13 годині в приміщенні сесійного залу Тернопільської міської ради відбудеться представлення транспортної моделі Тернополя. Представники німецької компанії, яка виграла тендер, розкажуть про підготовку проекту. Про це нам повідомила прес-секретар міської ради Мар'яна Зварич. Сьогодні у Кременці четвертий день акції «Допомога онкохворим дітям». Учора в павільйоні Нового ринку відбулися майстер-класи з виготовлення новорічних прикрас та мультиплікаційний відеосеанс. Сьогодні о 10-й годині благодійна виставка-продаж виробів місцевих майстрів. Зазначу, 14 грудня у Кременці стартувала благодійна акція «Допомога онкохворим дітям міста Кременця». Розпочали її з волонтерської ярмарки, розповіла організатор акції Аліна Арефєва. За її словами, акція триватиме до кінця року. Зібрані на благодійній ярмарці та майстер-класах кошти віддадуть на лікування онкохворих дітей. Сьогодні о 13-й годині 4 волонтерів – Сергій Лісовий, голова спілки ветеранів Афганістану, Сергій Ліп'янін, Володимир Хохолик, козаки Тернопільського Коша та Уляна Білик, волонтерка зі Зборова, їдуть на схід. Везуть 3 тонни дарунків від Миколая нашим воякам. Про це повідомив співорганізатор акції Володимир Мосейко.
У мене все. З новинами чекатиму вас уже о 8:30.